Відлуння Другої світової на Дніпропетровщині знайшли та знешкодили авіаційну бомбу вагою тисяча кілограмів. Якби такий боєприпас здетонував, він міг би перетворити на руїни кілька жилих кварталів напівзатоплену. Тонну небезпечного залізятча випадково помітив один із кам'янських рибалок. Він же й викликав надзвичайників. Втім, одразу дістатися до місця небезпечної знахідки спецтехніка не змогла. Кілька годин рятувальники зрізали гілля, воно заважало приїзду. І зрештою бомбу завантажили до піротехнічного автомобіля та, доправивши на полігон, знешкодили.